Приїзд до гуртожитку – це завжди стрес. Сестри так мріяли про життя в коледжі. Самер намагається першою зайняти найкраще ліжко. Так не годиться. Ема пропонує вирішити суперечку чесним шляхом. Камінь, ножиці, папір. Самер перемогла поза конкурсом і вже святкує. Батьки довірили їй свою кредитку. Та вони ще пошкодують про це. Вона бездумно витрачає кошти. Еммі доводиться задовольнятися тим, що залишилося після розпещеної сестрички. Проте ще побачимо, в кого вийде краще облаштуватися. Емма коперсається в своїх речах. Проте улюбленої сукні геть ніде немає. Вона планувала в ній одружитися. Еге ж, її сукня – це тепер балдахін Саммер. Вона впевнена, що одруження сестрі не світить. А ось гроші їй знадобляться. Нечемно красти шторку з душу, поки там миється староста. Втім, з ним завжди можна домовитися. Трохи творчості, і шторка перетворилася на зухвалу відповідь сестрі. Заможна обожнює читати комікси. З таким освітленням вона зіпсує собі зір, так і не дізнавшись фіналу. Їй довелося переглянути на Ютубі урок ювелірної майстерності. Цей тиск не дає Еммі спокійно відпочивати. Їй дісталося трохи золотої стружки від щедрої сестрички. Багатство огорнуло кімнату блиском. Тепер помешкання оздоблено ювелірною люстрою. А в цей час дехто лізе в вікно та страшенно лякає Емму. Це лише гілки. Вони можуть стати їй в пригоді для лампи. Трохи гілок, трохи клею, лампочка та дрібка любові. Ось що наразі освітлює частину кімнати Емми. Варто було лише поринути в книгу, як Саммер миттю нагадала про свій норовливий характер. Робітник встановлює їй гірку на ліжко. Спускатися сходами, бачте, їй не подобається. Вона хотіла замовити ескалатор, проте їй відмовили. Ось басейн із солодощів ніхто не може заборонити. От хто ж про таке не мріяв? Кредитна картка виконує бажання, наче чарівна паличка. Солодкі веселощі розлетілися по всій кімнаті і навіть забризкали Емму. Тепер вся кімната буде липкою. Цей макіяжний столик затісний для двох красунь. Кожна з сестер у відображенні бачить тільки одну красуню. Емма вирішила поступитися, отримавши невелику перевагу. Поцуплену косметичку варто замаскувати. Макарун? Серйозно? Гаразд, Емма, годиться. Незрозуміло, що вона там робить. Фарбується чи їсть? Тільки Саммер зможе в це повірити. Вона надто сконцентрована на собі. До речі, ось такий точно макарун, тільки більший. Бачила, Емма? Найкращий геній сучасності прибув із Парижа, щоб зобразити на полотні восьме чудо світу. Саммер довелося сильно витратитися задля цього. Геть невчасно алергія наздогнала натурницю. Автор задоволений? Митець так бачить. Саммер пропонує декілька правок до твору. Маестро виконав роботу. Проте оригінал, вочевидь, був кращим. Заможна дівчина має власну думку щодо цього. Вона втомилася від мистецтва. Тож час попоїсти. Саммер зараз на дієті з газованих напоїв та чипсів. Емма не очікувала сьогодні на дощ зі сміття. Це нахабство. Або шанс дати друге життя в торсировині. Фоторамки з трубочок та жуйки – дуже оригінально. Шкода тільки, що кращої світлини не знайшлося. Дивися, Еммо, ще порожня банка є. Що ти з неї змайструєш? Фарба? Ну, подивимося на кастомний хендмейд. Гаразд, непогано вийшло. Милий вазончик. А комусь квіточки? Спи спокійно, Еммо, поки рослина мутує на хімікатах газованого напою. Ці квіти тобі, Саммер, від любої сестрички. Саммер відчула запах їжі. Харчі точно десь поряд. Це сестра собі влаштувала вечерю. В Саммер є гроші, а отже вона має владу. Їжа Емми – тепер її їжа. Це щирий жест. Вона просто стежить за фігурою сестри. Тож всі солодощі та бургери для Саммер. Еммі дістається сміття. Нехай ще щось собі змайструє. Вона ж це любить. Еммі дісталася коробка з речами попередніх мешканців. За вмістом важко зрозуміти, ким вони були. Емма звикла у всьому бачити можливості. Лінзи та коробка в умілих руках можуть стати крутим проектором. Це далеко не 4К і навіть не HD. Проте в злиднях доводиться задовольнятися малим.
ледь тепла картопля фрі, і вечір удався. Заможна чудується від цікавих звуків. Захопливий сюжет смішить Самер. Вона саме замовила собі телевізор із ефектом повної присутності. Самер перевела в готівку більше, ніж потрібно. Залишки грошей будуть м'якою подушкою для солодких сновидінь про багатство. Як тобі така саморобка, сестричко? Еммі навіть дісталася пір'їнка. А на подушці достатньо й малюнку. Як вона прочитала в інстаграмі, візуалізуй свої мрії. Доброго ранку, мрійнице! На диво, візуалізація працює. Просто на обличчя Емми. Тепер хоч десь вона має гроші. Це навіть заслуговує на історію в інстаграмі Самер. Самер обіцяла допомогти Еммі перебрати речі в коморі. І допомогла, адже вона не заважала. Емма, вочевидь, розпочала щось грандіозне. Цікаво, що саме. Еммо, записни? Гаразд. Вести щоденник – це дещо старомодно. Хіба якщо тобі його виготовлять на замовлення, та він буде надійно захищений. Найпотаємніше варто берегти від сторонніх. Щоденник Емми захищений не лише зовнішнім виглядом, а й величезним картонним замком. Даремно Саммер сумнівалася в його ефективності. Як ти тепер виберешся, Гудіні? Жити разом із сестрою – це щоденні баталії. На сухе волосся заслуговує лише одна з двох. Брудний прийом, Еммо. Саммер програла битву, проте не війну. Промисловий вентилятор у стіні миттю висушить її прекрасне волосся. Обережніше з потужністю. Саммер зараз віднесе, немов Дороті з країни Оз. Потік повітря надпотужний. У хитрющої Емми таких проблем немає. Укладання ідеальне, а у Саммер на голові наче буревій пронісся. Мелодрами – слабкість заможної сестри. На неї серветок не напасеться, тому вона замовила розумну серветницю. Після натискання кнопки серветки подаються Плаксі. Еммі не потрібна розумна серветниця. Вона й сама розумна. Принаймні, вона так вважає. Саморобний годинник, щоб ніколи не спізнюватися. Саммер цікаво, як він працює. В чому ж секрет годинника бідної сестрички? Це останнє слово в світі техніки. Розклад за своїм бажанням. Час у руках Емми. Староста гуртожитку впевнений, що в гуртожитку з'явилася примара. Містичним чином речі зникають просто на очах. Ще одна витівка і примару виселять. Емма позначила табличкою з ім'ям свою територію. Заразом гості нарешті дізнаються її ім'я. Примара принесла молоток до кімнати дівчат. Цим треба розібратися. Емма успішно передала цю справу сестричці вище. Ось, тримай, не губи більше. В Саммер посередах день шкідливої їжі. Вона запаслася смаколиками та готова їх споживати. Тяжка сутичка, бій нерівний. Проте Саммер хоробро встояла. Зніщено все до останньої крихти. Час би й поповнити запаси. Та зі сміття Емма щось майструє. Саммер готова до другого раунду. Оце так характер. Підтримка стилу від сестрички дуже доречна. Як би дівчатка не сварилися, але в сутичці зі смаколиками вони б'ються пліч-опліч. Саммер сниться бульдозер. Він такий гучний, Емма не спить уже тиждень. Саммер у вісні контролює будівництво свого палацу. Має проблеми з підрядниками, тому Еммі варто запастися берушами. Аж надто реалістичний сон. А заможна, мабуть, все бореться з внутрішнім звіром. Староста гуртожитку ніколи не приходить із добрими новинами. Сталося лихо. Цей тюфтій все переплутав і заселив сестер не до тієї кімнати. Їм доведеться переїхати. Як ви вважаєте, до якої кімнати їх заселити? Чудово! Щойно дівчатка створили затишок, як з'явився хлопець, щоб усе зіпсувати. Гайда всі разом попросимо в коментарях старосту не виселяти Емму та Саммер. Люсі обожнює, коли її сестра читає улюблену книгу. Втім, їй зараз зовсім не до молодшої сестри. Вона зайнята інстаграмом. Тож подивимося, чим вона буде зайнята без інтернету. Для Саммер це кінець світу. Трястя ледве встигла. Саммер вирішила відволікти малу Люсі грою в хованки. І куди б молодша не ховалася, старша знайде її без проблем. Не так це просто, як виявляється. Вона завжди добре ховалася. Мусить вдатися до хитрощів. Розумниця Люсі не залишить приклад без розв'язання. Менше хвилини знадобиться Саммер, щоб викрити молодшу сестру. Попалася! Це ж мама!
лає старшу за те, що та сама не вирішила простий приклад. Це матуся ще не знає, що Люсі зникла. І краще би Самер їй про це не казала. Батько настільки зайнятий улюбленою грою, що навіть сьогоднішній незручний диван не перепона, щоб перемогти в ігровому матчі. А мама панікує. Треба терміново шукати Люсі. Пошукова операція одразу ж увінчалася успіхом. Тато знайшов якогось хлопчика. Де він взагалі його взяв? Невже він не знає, як виглядає його рідна донька? Це ж однозначно не Люсі. А татові однаково, кого він знайшов. Схоже, він все ще думає про місію в грі. Знайденого хлопчика доведеться повернути на місце. Але де крихітка Люсі? Мама вже сходить з розуму. Знову цей хлопчик. Із батька толку мало в пошуках. А це ще хто? Чоловік загубив сина. Це у всьому районі зникають діти? Леле, тати зовсім не вміють шукати. Їм би тільки в приставку пограти. Самер знайшла щоденник Люсі і просто зараз його прочитає. Дивно, але вона не виходить. А ось і ключик від її щоденника. Самер зараз дізнається всі найпотаємніші секретики Люсі. Щось тут і близько немає секретиків. Але от що є. Це один зі спогадів Люсі, про які вона писала. Самер замаскувалася під улюблені смаколики Люсі. Маршмеллоу. Поки Люсі не видно. Є тільки прибиральник, і, схоже, він помітив її. Аго, пане прибиральнику, це не сміття. Це сестра Люсі. Головне носити свої окуляри, він соромиться. А те, що він прибиральник, взагалі ні. Незручну ситуацію завжди можна виправити підсмаженим маршмеллоу. Щоб Самер і мама не плакали і трохи відволіклися, тато притягнув додому дуже миленьку заміну. Це, звісно, не Люсі, але мама і Самер ненадовго відволіклися від смутку. Можливо, новий друг допоможе знайти крихітку Люсі, взяти слід. Невже це спрацює? Надія тільки на чудо. Четвероногий друг змусив татка побігати. Схоже, вони все-таки щось знайшли. І хто із цих хлопців Люсі? Точно нездоровенний чоловік. І в PlayStation вона не вміє грати. Цей хлопчик не схожий на неї. Собака не міг помилитися. Хіба що тільки його жилетка схожа на ту, що в доньки. Але якщо Джексон уже тут, чому б не приєднатися до командної гри? Ох, вже ця прив'язаність до відеоігор. Самер намагається знайти хоча б якісь зачіпки в щоденнику Люсі. Ось фото її перших зав'язаних шнурків. Старша добре пам'ятає цей день. Адже це перший пранк зі шнурками над Люсі. Спогади змусили Самер тільки більше засмутитися. Упс, що? Це чиїх рук діло? Як це могло статися? Люсі десь у будинку, вся сім'я дружно перериває квартиру вверх ногами. Батько щось побачив. Така ж парасолька була в його зниклої дочки. Треба терміново привезти її додому. Батько впевнений, що поспішати не варто. Для чого спускатися, якщо є вудочка? Це професійний спінінг. Одного разу батько зловив ним білого кита, але той в останній момент зірвався, і цього ніхто не бачив. Зате, як він затягнув у дім дівчину з вулиці, бачили всі. У неї просто така ж парасолька, що й в Люсі. Помилочка вийшла. Краще через двері все-таки. А парасолька Люсі лежить на своєму місці. Незручно вийшло з цією дівчиною. Для пошуку Люсі залучені всі найсучасніші засоби. Пошуки не припиняються ні на секунду. Люсі зараз десь зовсім одна. Їй страшно. Залишається лише сподіватися і робити все, щоб її знайти. Найбільш наполегливо шукає тато. Він щось знайшов. Невже це Люсі? Ні, це всього-навсього млинець від його гантелі, яку він загубив ще півроку тому. Дивно, але гантелі він також називає Люсі. Адже вони важать однаково. Самер відчайдушно шукає підказки в щоденнику сестри. Молодша любила гратися у мами на роботі. Треба і там пошукати. Тільки старшій здається, що вона щось знайшла, як це одразу ж виявляється хибною зачіпкою. Хтось безуспішно намагається зайти. Може, це вона? У Самер немає сумнівів, що це Люсі. На жаль, це не так. Пошуки Люсі втомили всю сім'ю. Їм варто набратися сил для подальших пошуків. Цього не може бути. Це ж Люсі! Скоріше прокидайтеся! Вони витратили занадто багато сил. Для молодшої це можливість над ними пожартувати.
і водночас розбудити. Гра ще не завершена. Шукайте, вони такі смішні. Кімнату Люсі варто добряче обшукати. А що це за будиночок принцеси? Самер його не помічала раніше. А всередині досить просторо. Напевно, вдало підібраний колір скін. Тут точно хтось є. Але хто? Це Люсі. Але на планшеті. Всі такі захоплені пошуками молодшої сестри, що навіть забули поснідати. І більше того, не помічають саму причину пошуків. Отже, час снідати, Люсі. Це сніданок переможця. Як в неї поміщається стільки їжі? А, та це ж тістечка. Для них у Люсі місце завжди знайдеться. Не забуваємо запити і вчасно втекти. Нарешті вони наважилися на сніданок, але його вже взагалі немає. Без сумніву, всі звинуватять тата. Сподобалося відео? Став уподобайку і обов'язково підпишися на канал Трум Трум Трік.